От якраз до всяких тематик санкційних. Валерій Кравченко, аналітик відділу проблем зовнішньої політики та міжнародної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень, до нас долучається. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго дня. Бачимо все-таки, що є активізація серед європейських лідерів. Заходиться про те, що найближчими днями можуть бути ухвалені санкції. І як варіант, коли все-таки немає 100% консенсусу щодо ембарго на російський газ і нафту, є така тема, як високі мита на російські енергоресурси. І я ж кажу, що дослідження, яке, зокрема, Reuters наводить, можуть виявитися ефективними. Водночас, зазначають дослідники, навіть повне ембарго матиме обмежений вплив на більшість країн. Пояснюється це тим, що хоча країни ЄС можуть його запровадити, вартість буде відрізнятися від країни до країни і найбільше вдарить по Литві, Болгарії, Словаччині, Фінляндії та Чехії. Мито ж може дозволити невеликим, але найбільш залежним країнам надалі мати доступ до певних обсягів російського газу, але при цьому змусить зупинити імпорт у більших і менш залежних країнах, що мають більше можливості замінити російський імпорт. Таке от йдеться в дослідженні. На ваш погляд, справить враження саме от мита, а не ембарго? І чи вдадуться до цього мита на ділі ось днями країни Євросоюзу? Ну, я не великий економіст, я вам відразу скажу, то мені достатньо важко говорити про ефективність мита або там, да, там, ну, ембарго, звичайно, це ефективно, тому що воно повністю відрізає країну-агресора від основних поставок грошових, особливо в умовах, коли зараз бачимо вартість цієї нафти. А за ВВП, я вам скажу, що Росія 60%, 60-65% залежна від нафти, там, і там близько 20% від експорту газу. Тож про ембарго, якщо ми говорили, і чому це на часі насправді говорити саме не про мита, там, да, там певні, а про ембарго, ну, то, напевно, на тлі Бучі, там, Бородянки, Маріуполя, ну, я думаю, що цивілізованому світу треба більш рішуче діяти, не прораховувати для себе збитки. Тут момент наступний, що є варварська держава, да, там, і є цивілізований світ. То цивілізований світ не має мати нічого спільного з варварами. І це не значить, що доставити мита, обмежувати щось, купувати менше. Взагалі нічого. То лише так. То якщо будуть оці напівміри, якщо там німці будуть намагатися думати категоріями, а як нам не втратити, а чому наше життя там стало гіршим, і ми зможемо собі купувати там замість 3 сосісок там 2 сосиски на сніданок, вибачте, ну це не той варіант, який нам потрібен. То зараз такий час, що він вимагає рішучих дій. Рішучих, зокрема, у питаннях, як діяти армії, як діяти світові, сприяючи нашій армії. От я хотів би повернутися до озвученої цитати, зокрема, Салівана, радника президента американського, так, що нова фаза війни в Україні може тривати кілька місяців і довше. Саліван зазначив, що зараз Росія зосереджує сили для спроб атакувати українські війська в Донецькій та Луганській областях. За його словами, ймовірно, загарбники продовжуватимуть блокування Миколаєва, наступ на Харків. Також американський високопосадовець припускає, що війська Росії передислоковуються з півночі України до Донбасу, де, ймовірно, розгорнуть додаткові батальйонні тактичні групи із десятків тисяч солдатів. США прогнозують, що Росія зосередиться на спробах захопити ширші межі Луганської та Донецької областей, щоб замаскувати попередні військові невдачі. Ну, це справді практика Путіна, практика путінізму продавати ці перемоги, бодай мінімальні, попри те, що всі, очевидно, пам'ятають, і мало хто забув, що на початках у лютому цілі операції були геть більші, ніж Донбас. Утім, маємо заяву так, що ігу, що тут нова фаза, нова ціль – це саме Донбас. От які там перспективи загалом? Ну, я вам скажу, що, можливо, вони і мали ілюзії там, да, і там, не дарма вони парадну форму собою везли і оркестр, але дуже швидко всі зрозуміли, що не буде так, як в Казахстані навіть вийшло, да, у них, що там вони швидко прилетіли, там всі здалися і все добре. Власне, я від початку не вірив в те, що є цілею Київ. Київ взяти практично неможливо, оточити його можна було б спробувати і, власне, щось зробити. Але від першого дня я казав, що Київ – це буде хибна ціль.
це як і Одеса. Ну, до Одеси, на щастя, не дійшло через героїзм наших захисників, передусім, передусім на лінії Херсон-Миколаїв, які втримали власне цю навалу. Але основні цілі стратегічні вони були і залишаються насправді на півдні і на сході, і на півдні їм, в принципі, вдалося. Я думаю, великою мірою те, що вони задумували. На сході ні, тому що ціль номер раз був Харків, його не взяли. Відповідно, я думаю, що Пентагон про це зараз каже, що Харків буде наступною ціллю для великої атаки Росії після перегрупування. І Донбас, закрите питання Донецько-Луганської областей, цих адмінкордонів. Я не впевнений, що є де умова там, да, відновити, як вони кажуть, територіальну цілісність ДНР, ЛНР. І взагалі вся спецоперація на Донбасі – це спецоперація саме заради цих псевдореспублік, які вони визнали за пару днів до атаки. Думаю, що все-таки ціль глобальніша. Вони хочуть Новоросії або Малоросії, але щось якоїсь антиукраїни. Да? Вони всі завжди казали про антиросію, яка тут Україна собою являє. Тож вони зараз будуть максимально намагатися зосередити свої сили для того, аби створити ось таке утворення гібридне. Хоча війна зовсім вже конвенційна. Гібридне утворення продовжується, а війна вже не гібридна тактика. Да, це повномасштабна конвенційна війна. Ніхто вже не згадує про ті речі, які були в 2014 році сьогодні. А про Харків я вам скажу, що, на жаль, його може спіткати доля Маріуполя. І це я абсолютно не лякаю. Це те, що вони можуть зробити. Харків логістично знаходиться для нас дуже занадто близько до кордону з Росією. Росія може, в принципі, обстрілювати Харків зі своєї території, не обов'язково їм навіть заводити сюди. Ми не можемо застосовувати авіацію, бо там знаходиться розташовані С-400, С-300 ПВО Російської Федерації. З території Російської Федерації вони можуть збивати наші літаки, і це дуже небезпечно. Тому Харків, власне, така пріоритетна ціль для них буде, і схід. Ну, давайте думати, що все-таки вірити. З першого дня, про що я казав, є наша мотивація, ми на своїй землі, і наші захисники вже точно знають і побачили, за що вони воюють. Вони побачили ці звірства, вони побачили цих нелюдів, яких російська земля викормила, і ми знаємо, за що ми ведемо війну. Ну от за що ведемо війну і чим ведемо війну, виникає питання. От, зокрема, напередодні у Конгресі Сполучених Штатів завимагали від Байдена давати нам більше ракет, літаків та протикорабельних ракет. З таким виступом, з таким листом звернулася до американського президента двопартійна група з понад трьох десятків законодавців. І от майже той же час у Пентагоні оголосили про те, що нам надають і на які гроші. Джон Кірбі, речник Пентагону. Лише протягом минулих вихідних в Україну прибуло військової допомоги США вартістю $800 мільйонів. Таку заяву він зробив. І ще один пакет безпекової допомоги прибуде в Україну протягом наступних 24 годин. Це було в ніч проти цього дня, проти вівторка виходить. То от чекаємо виходить до кінця дня, я так розумію. Ми віддаємо пріоритет тим видам можливостей в тих поставках, які, як ми знаємо, найбільше потребують українці. Джевеліни, стінгери, безпілотники. Тому це є пріоритетним. Він нагадав, що минулої п'ятниці США оголосили ще один пакет додаткових заходів допомоги на суму $300 мільйонів. Кірбі зазначає, що ця техніка надійде не з американських запасів, її доведеться купувати у підрядників. Це додатковий інструмент підтримки України, і це не означає дефіциту, що міг би вплинути на готовність Сполучених Штатів, сказав так і Кірбі. Цей допоміжний елемент, збройний елемент, лише Америка зараз може бути основним цим постачальником? Чи ми бачимо, що і ще є кілька країн, які справді долучаються, теж таки Сполучене Королівство? Да, Америка важлива, але не лише Америка. І ми бачимо, до речі, те, що Америка зараз робить по відношенню там до своїх партнерів. Там було повідомлення, що Болгарія нарешті отримала підтвердження, що США їм дають літаки F-16, а відповідно вони можуть свої Су-25 міги передати нам. Це дуже важливо з точки зору no-fly zone, да, з точки зору того, аби закрити небо для нас.
Пам'ятаємо ще, тримаємо в умі польські літаки теж приблизно до тої схеми. Тобто від США дуже багато залежить. Від США дуже важливі з точки зору оцього ленд-лізу, який фактично організований. Чому йдеться мова там про стінгери, джавеліни? Ну, я вам скажу, що одна із причин, чому росіяни зараз втекли фактично з Чернігівської, Сумської, Київської областей, Житомирської, да? Це те, що через тиждень все буде зелене в цих областях. І, відповідно, засідки з джавелінами будуть робити набагато легше, аніж це робити зараз, коли немає цієї зеленки. Тобто це суто театр військових дій, це суто така військова штука. Власне, вони зрозуміли, що це угруповання, яке вони там мають, воно понесло великі втрати, і 30 тисяч не про що, аби отримати ось цю територію. І якщо б її лишили, то через 2 тижні там з цих 30 тисяч залишилося дуже мало би. Ще більше рук відірваних і ніг російських було б на наших землях валялося, вочевидь. Очевидно, очевидно, ви знаєте. І ну, зброя нам потрібна. Ми за зброю дуже вдячні. Ці всі моменти, да, хотів би ще барактарів більше бачити, до речі. Це те, що ми можемо сьогодні на тих театрах, зокрема барактари, де немає ПВО, задіювати, да, там, наприклад, це Миколаївщина, да, там Херсонщина, там, де вони сунуть на Кривий Ріг на Запоріжжя, з того сторони можна використовувати. Тобто зброя нам потрібна, ми дуже вдячні за ці всі зусилля. Хтось там, Німеччина, не дає нам ці старі НДРівські БМП, ну і нехай. Я думаю, що старої там з радянської тактики все-таки у нас достатньо. Ми ще трошки повіджимали у росіян, тобто це все б зараз те, що віджали, перемалювати там, да, в наші кольори, відправити зараз на допомогу на схід. Це дуже потрібна справа. Тож я думаю, що цей ленд-ліз працює на ту потужність, яка, в принципі, задовільна. Я не скажу, що це достатньо, тому що давайте чесно скажемо, що в інших конфліктах, де США допомагала там Ізраїлю свого часу, там, да, там Пакистану, там Афганістану, ну вони допомагали в 3, в 5, в 9 разів більше, ніж вони допомагають зараз Україні. Тобто, можливо, ще й більше треба ця допомога. Зараз там кажуть на рівні 4,2 мільярди допомога військова від Штатів. А нам потрібно 12, нам потрібно 15-20 мільярдів. Ось коли ось такі будуть обсяги лише від Штатів, да? Плюс у нас є інші партнери, які можуть це задовільнити. Давайте не забувати, кому ми протистоємо. Це російська армія, це не там з ким воювали там маджахети там в Афганістані, з Пакистані, там, да? Там, з ким вони воюють. Тобто обсяги загроз набагато більші для нас. Тож зброї нам треба більше. Мотивація у нас, я ж вже сказав, є. І хлопці наші просто готові рвати на полі битви власне цих росіян. Лише було б чим їх рвати. Да? Ну, і треба, щоб дипломати наші теж не давали задню. Я думаю, що нам треба теж цей фронт тримати. Зокрема, після того, як увесь світ побачив жахіття Бучі, Ірпіня. Тут сьогодні буде Радбез. Я думаю, що на нашому боці абсолютно весь цивілізований світ. Ну, очікуємо, зокрема, там виступу нашого президента. А от нині зранку президент мав прес-конференцію для українських журналістів. І цитата про НАТО там прозвучала, я її наведу. Україна вступила б до НАТО, але Альянс на це не готовий. До того ж, Україна поки що не має переліку країн, які можуть виступити гарантом безпеки. Якщо завтра нам запропонують вступити в НАТО, завтра не грати з нашими життями, а серйозно вступатимемо, сказав Зеленський. Але цього не буде, на жаль. І не сталося, на жаль. Тому ми будуватимемо гарантії безпеки для нас, які можуть захистити життя. До речі, про згаданий вами Ізраїль Зеленський теж згадав, кажучи про побудову гарантій безпеки. Я так от задумався, а Мосад у нас з'явиться такий, який донищить наших противників, якщо міжнародне судочинство щодо них буде лише вироком обмежиться, бо не можна буде притягти до відповідальності банально того ж таки Путіна і його посіпак. Ну, там не Мосад, Мосад – це розвідка, да? Там була спеціальний підрозділ, да? Там, условно кажучи, військовий, який займався нищенням повсюдно, да? Там 70-ті, 80-ті роки нацистів по всьому світу, в Аргентині, там, куди вони доїхали, там їх нищили.
Я дуже сподіваюся. Насправді ці всі злочини, вони не мають бути непокарані. Тобто їх треба абсолютно кожного знайти, кожну людину, яка це робила. Персональна відповідальність, вона присутня, але і колективна відповідальність. Колективна відповідальність на Росії. Немає гарних росіян, немає гарного Чайковського і Достоєвського. Тому що вони зараз і влада російська користується і Чайковським, і Достоєвським. Для того, аби просувати власні наративи. А наративи – це вбивство українців. Це вбивство українців в незалежності від того, яка національність цього українця. Якщо в нього є паспорт, вони його вбивають. І багато порівнянь там, да, і, зокрема, наш Міноборони і за Срібреницею цих подій, які зараз відбуваються. Я думаю, Маріуполь, якщо там, ми туди зайдемо, ми побачимо ще більш жахливу картину. Але я вам скажу, навіть в Срібреніці вбивали чоловіків. Дітей і жінок не вбивали. Під час того геноциду. Тут вбивають всіх. Вбивають заради забави. Це якась абсолютно дика дич, тобто така дика штука, я не знаю, як її порівняти. Да? То всі мають просто зрозуміти, що ці люди, вони не мають цінності, це варвари. Тобто вони приходять, аби вбивати. Тож, власне, весь цивілізований світ сьогодні має стояти поруч з нами і допомагати нам, нам треба побороти. Ми боремося не лише за себе, ми боремося, власне, за те, аби тут, в Європі, у нас географічний центр Європи в Україні знаходиться. Хтось там може про це забув, да, він на Закарпатті, на Заході, але тим не менш. Тобто в Європі це відбувається, і такі події не мають відбуватися в 21-му сторіччі. Ну, зокрема, очікуємо на активне судочинство, скільки заяв щодо долучення до справи документування злочинів пролунало, даруйте за обмовку, напередодні. І скільки активних заяв щодо, зокрема, того, хто є Путін. До речі, цікаво згадати в цьому контексті Байдена. Він учора що говорив? Що Путін, по суті, військовий злочинець, але водночас геноцидом те, що коїться з українцями, те, що коять проти українців росіяни, не назвав. От дипломат Роман Ващук вчора сказав, чому, мовляв. Тому що на ділі, якби він назвав це все геноцидом, то йшлося про долучення до війни, тобто ну, втручання в війну, в театр воєнний, так би мовити, довелося б. Ви що думаєте з цього приводу? Чому Байден не називає, зокрема, ту ж таки Бучу геноцидом? Не треба ці аналогії проводити, тому що якраз під приводом боротьби проти геноциду, якраз в Югославії НАТО почало повітряну місію. І замирення Слободана Мілошевича, ці бомбардування, які там досі хтось згадує, натівської авіації по Білграду, по військовим об'єктам Білграду, да, може там колись влучали в китайське посольство, але ну було, да. Але насправді повітряна місія і потім миротворча місія, яка зайшла КФОР, зокрема по Косово, яка досі насправді там знаходиться, це був наслідок того, що серби вчинали геноцид, власне, да, і косовських албанців. І ці паралелі нам потрібні. Нам потрібно говорити про те, що тут відбувається, це геноцид. І саме це правильна назва. І не треба чекати, скільки тисяч вб'ють. Тобто таке враження, що для того, аби це визнали геноцидом, давайте ми дочекаємося, коли тут вб'ють багато безвинних людей, чи да, там декілька тисяч, і тоді ми скажемо, так, це геноцид, і що, ну... Проблема в тому, що там була Югославія, а тут Росія. І у Росії 6 тисяч ядерних боєголовок. Давайте називати свої речі своїми іменами, що ми боїмося це робити проти Росії. Тому що боїмося, що оцей маньяк з червоною кнопкою, він натисне на цю червону кнопку. Там зі 6 тисяч ракет половина не злетить, звичайно, тому що вони в такому стані знаходяться, що не зрозуміло в якому стані. Але половина злетить. І ця половина може знищити, там, робили модель, 58 мільйонів людей, да, там, у всьому світі. Тобто ви цього боїтеся? Так, ви цього боїтеся, тому що 58 мільйонів людей, там, і 410 українців в Бучі, там, чи скільки там зараз жертв, це зовсім різні цифри. Але давайте тоді говорити це відверто і відкрито, не треба, власне, там, якісь напівміри наводити. Тобто, як зараз світ так змінюється таким чином, що
Ну, не можна вже гратися в дипломатію, щось приховувати. Давайте просто розуміти, що ця держава, вона абсолютно непрогнозована. Ця держава – це реваншистська, ревізіоністська держава. І за цією державою спостерігають інші держави, зокрема Китай. Тобто ви, там, американці, там, західний світ, ви чого боїтеся? Тобто давайте просто ваші страхи теж ми будемо їх розуміти. Ви нам чесно будете про них казати і будемо чекати, шукати спільних рішень. Власне, як це можна з ситуації вийти? Але рішення, коли просто давайте залишимо як є, і хай вбивають українців, воно нам не потрібно. Спасибі, пане Валерію. Власне, було б чудово, аби просто цієї миті більшість політиків, які ще досі вагаються, до вашої думки дослухалися, тому що українці, вочевидь, це розуміють і кричать із цим на весь світ. Частина політиків світу вже теж близька до такої позиції. Сподіваємося, що ми все більше людей об'єднаємо довкола ідеї, раціональної ідеї. Спасибі вам за коментарі. Валерій Кравченко, аналітик відділу проблем зовнішньої політики та міжнародної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень, з нами був на прямому зв'язку.